Перший спосіб знайти пункт незламності – за посиланням на онлайн-мапі. Щоправда, на ній поки усього 6 локацій на все Дніпро. Це, наприклад, ось такі намети, які розгорнули рятувальники. Всередині – найнеобхідніше. Чайник, щоб приготувати чай і каву. Є печиво, є цукор, водичка, руки, щоб сполоснути, є. Є інтернет, Starlink стоїть. Тут тепло, працює обігрівач. Також є кушетка, де можуть розміститись мами із дітьми. Рятувальники згадують, після обстрілів російських терористів приймали до 200 людей на день. Заряджали свої телефони, повербанки, декому чай потрібно було. Ми завжди готові прийняти, пускай люди приходять. Пункт працює щодня до 23:00. А ось цей в одному зі спальних районів поблизу Дніпра цілодобовий. Його розмістили в навчальному закладі. Для відвідувачів – холодильник, чайник, мікрохвильовка, розетки, запаси питної води. У нас у ліцеї газова котельня автономна. У разі відсутності світла вона опалюється через генератор. Тобто постійно тепло, постійно є світло. Міська влада вже відкрила в Дніпрі понад 40 пунктів незламності. Але їх ще немає на онлайн-мапі. Список адрес можна знайти на сайті мерії у розділі «Новини». Вони розташовані у райадміністраціях, терцентрах, соцзахисту та школах. В залежності від розміру навчального закладу, в пунктах незламності можуть прихистити від 150 до 500 людей. Всі наші пункти незламності, які ми обладнуємо виключно за кошт місцевого бюджету, мають генератори, мають спеціальні теплові пушки, мають освітлення, каву, чай, електроприлади, які можна використовувати. Поки гаджети заряджаються, містяни можуть почитати книжки чи погратися з малечею на дитячих локаціях. Наразі пункти оснащені у 40 школах, де є базові укриття. Завершити ці роботи планують протягом тижня. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.